Ще давайте поговоримо про цю функцію F, так, перш ніж переходити до конкретного прикладу. Як я вже сказав, на вхід функції F подається певна обчислювана функція на просторі відкритих текстів. Так? Ну, обчислювана мається на увазі, що функція, яку можна порахувати алгоритмічно. Так? Функція, яку можна порахувати алгоритмічно, ви, звичайно, знаєте підходи до формалізації поняття алгоритму, так? Що таке машина Тюрінга, всі чули. Так? Як з тими школярами. Отже, так чи інакше, коли ми говоримо про обчислену функцію, ми говоримо про функцію, для обчислення якої існує деякий алгоритм, чи якась комп'ютерна програма написана на якійсь мові, яка є так званою тюрінг-повною. Да? Всі мови, які ми користуємося, такими є. Хоча старих доведень ніхто не бачив, але це так. От про цю функцію F треба сказати, що її треба ж якось задати. Да? Для того, щоб Лейт міг з нею працювати, якось цю функцію F треба задати. Ну, які є способи задання обчислюваних функцій? Ну, як я вже сказав, це, наприклад, задати машину Тюрінга, яка її обчислює, але це вкрай незручно. Це дуже добре з точки зору там, якихось формальних підходів, там, для доведення обчисленості чи оцінки складності роботи, але працювати з машинами Тюрінга вкрай незручно. Так? Це надто низькорівнева мова, щоб там можна було щось робити. Тому от, гуманітарна криптографія використовується фактично два підходи, трошечки інших, але дуже зручних. Тут використовується мова булових та арифметичних схем. Що таке булова схема? І, власне, арифметична схема. Ну, насправді, якщо коротко, то це орієнтований граф, який моделює обчислення відповідної булової функції. Так. Я зроблю не дуже правильно, але я наведу приклад, з якого буває загальна ідея буде зрозуміла. Приклад булової схеми. Значить, як я вже сказав, це у нас орієнтований граф. Цього орієнтованого графа є вершини трьох типів, а саме є так звані вершини поля, які помічені з нашими невідомими, нехай це будуть x1, x2, x3. Далі є так звані проміжні вершини або гейти, які помічені, кожен з яких помічений якоюсь логічною зв'язкою. Ну, як правило, вибирають або пару зв'язок, скажімо, заперечення дезюнкція, або вибирається якась одна зв'язка, яка є, яка творює повну систему, скажімо, NAND чи NOR, так, NOT AND, NOT OR. Ну, давайте більш просту ситуацію розглянемо, нехай тут не дезюнкція, тут заперечення. Так, ну і, значить, кожен гейт східних гейтів виходить на, так би, по одній стрілці. Далі з проміжних гейтів теж можуть виходити стрілки. Так, і все це закінчується в вихідному гейті. Так. З якого стрілок взагалі не виходить? Значить, як цей граф проінтерпретувати як булову функцію? І це функція з трьох змінних, з 1, 2, x, 3. І як вона буде задаватися? Ну, тут просто треба йти по стрілках і дивитися, що відбувається з нашим вихідним значенням. Значить, з аргументами з 1, 2, що відбувається? Спочатку ми числюємо їх дезюнкцію. З x3 відбувається наступне, ми беремо його заперечення і в кінці рахуємо дезюнкцію з дезюнкцією перших двох. Власне, виходить така функція трьох змінних. Ну, я повторюю, це багато не значення, це просто маленький приклад.
Головне, що треба пам'ятати, це те, що так звані вхідні гейти, вони відповідають аргументам нашої функції. Є вихідний гейт, який відповідає значенню, і є проміжні гейти, які відповідають обчисленню багатьох проміжних значень, які тут виникають. Як правило, тут просто виконується, обчислюється деяка бінарна або унарна зв'язка над проміжними чи вхідними аргументами. Навіщо потрібні булові схеми? Ну, булова схема, очевидно, має серйозне обмеження, а саме. В цьому прикладі ми задаємо функцію трьох змінних. Так, задаємо функцію трьох змінних. А таким чином у нас сильно обмежений вхід. Так, тобто одна конкретна булова схема, вона вміє працювати лише з кодами обмеженого розміру. Якщо ми говоримо про обчислювальну функцію, наприклад, функція інкремент, x переходить з 1, вона задана, скажімо, на натуральних числах, і її входи, взагалі кажучи, можуть бути як завгодно великі. Тобто, як завгодно велике натуральне число, можна подати на вхід інкремента. Зрозуміло, що задати інкремент такою булової схемою неможливо, тому що булова схема працює лише з обмеженими даними. Але якщо ми домовимося, що ми будемо годувати в цей інкремент, вірніше будемо робити так, ми будемо рахувати розмір вхідних даних, наприклад, це буде бінарне завдання нашого, вікове завдання нашого натурального числа, тоді ми можемо розбити всі можливі аргументи по розмірах, тобто довжини 1, 2, 3 і так далі. І тоді нам для того, щоб задати інкремент, знадобиться просто нескінченна кількість таких булових схем. Тобто для кожного розміру у нас буде своя булова схема. В чому незручність? Ну, тому, що треба вміти будувати безліч булових схем. В чому зручність? Зручність в тому, що у нас є насправді дуже простий спосіб опису, як обчислюється значення функції. Він значно більш наочні і простіше, ніж машина Тюрінга. Іншими словами, якщо ви працюєте з даними обмеженої довжини, так, то ви можете в якості моделі для обчислення використовувати булову схему. Цього насправді достатньо для того, щоб працювати з evaluator. Тобто в якості входу f для evaluator подається насправді не якась абстрактна функція f, а конкретна булова схема, яка її обчислює. Ну, а тепер, що таке арифметична схема? Просте спостереження показує, що булові значення 0,1 знаходяться в взаємовизначеній відповідності з елементами двоелементного поля, поля лишки по модулю 2,0,1. І кожну, значить, булову функцію можна інтерпретувати як деяку функцію на цьому полі. І деякі, насправді, не просто деякі функції, а навіть многочлени на цьому полі. Причому у нас дуже проста відповідність, у нас операції комюнкції відповідає операція множення в полі, а операції XOR відповідає операція додавання. І якщо у нас булова схема, в якій в якості проміжних зв'язок використовується тільки кон'юнкція XOR, то ми фактично можемо їх підмінити на множення і додавання елементів в полі, і ми отримаємо те, що називається арифметична схема. І зрозуміло, що якщо записати значення арифметичної схеми в вигляді формули, то це вийде многочлен на повинних елементів. Тому ще одна з моделей обчислень – це насправді многочлени на повинних елементів. Інша справа, що, звичайно, там розмір вхідних даних жорстко лімітований. І тому, ну, мабуть, в 99% прикладів гомоморфних систем, які запропоновані в літературі, які обговорюються, в якості функції f завжди використовується многочлен над полем з двох елементів. Ну, можливо, над полем з p елементів. Тобто, як правило, f – це множина. І виникають, так би мовити, гоморфні криптосистеми, ну, можна сказати, там, чотирьох типів, дуже умовно, ну, тим не менше. Значить, перший тип – це гоморфні криптосистеми, які, для яких в якості f можна підставляти добуток. F – це просто добуток аргументів. Це так звані гоморфні криптосистеми щодо множення. Приклад такої криптосистеми є RSA. Тобто RSA за означенням вона мультиплікативна гоморфна криптосистема. Наступне – це додавання. Так, в якості функції F можна брати функцію, яка додає аргумент. Це виходить адитивна гоморфна криптосистема. Наступний клас, найбільш поширений насправді, це
ну, з легкої руки Крейга Джентрі, сам вот гомоморфік. Дещо гомоморфні. Так? Що значить дещо гомоморфні? Дещо гомоморфні означає, що в якості функції f можна підставляти функції з якогось обмеженого класу. Чим може бути таке обмеження? Ну, наприклад, для многочленів це може бути степінь. Тобто можна підставляти многочлени степеня не вищого, ніж 2. Так? Ну, зокрема, адитивного гомоморфні – це многочлени степеня 1. Частковий випадок. Ну і нарешті, якщо в якості як можна підставляти довідну обчислену функцію, то такі гомоморфні криптосистеми для того, щоб їх, так би мовити, вирізнити з тієї ж легкої руки того ж Джентрі, називають повністю гомоморфну криптосистему. На практиці, звичайно, достатньо дещо гомоморфних, але є проблема. В чому проблема? В тому, що ви наперед повинні знати ті обмеження, які будуть накладатися на ваші вхідні функції. Тобто ви повинні, що називається, генерувати параметри відповідно до задач, які будуть вирішуватися. І, на жаль, оцінити ці параметри наперед не завжди добре вдається. Це доволі складна задача, тому що, ну, в цьому прикладі роботи з якимось зашифрованим сховищем, ви, можливо, захочете його розширити. Да? Тобто вам знадобиться подавати функції більшої кількості елементів, або ви захочете рахувати більш складні функції. Тому застосування гомоморфних систем, вони гальмуються ще й тим моментом, що процес трансформації якоїсь функції, яка задана, будемо казати, дуже високою, високорівневою мовою, на мову многочленів, чи булових, чи колонтових елементів, він не очевидний. Це теж складний момент, і його, ну, немає такого уніфікованого способу. Як трансформувати. Це доволі складно перевести щось високорівневе на низькорівне. Ну, там, де це вдається, тоді, да, тоді гомоморфна криптографія дуже-дуже швидко може вирішувати вашу задачу. Ну, це була така коротка мотивація, чому, коли ми говоримо про приклади гомоморфних систем, то ми, як правило, дбаємо про многочлени. Правило, відповідно, це у нас зразу накладає обмеження на простір відкритих текстів. Так? Виявляється, що в якості простір відкритих текстів для побудови гомоморфної системи достатньо вибирати множину бітів у людини. Така цікава історія. Коли ми будуємо гомоморфну систему, то, як правило, ми шифруємо біти.